До складу робочої групи входить 16 людей. Це представники комунальних підприємств, поліції, Держпродспоживслужби, Державної лабораторії, ДСНС, представники профспілкового комітету, комунального підприємства, дирекція оздоровчих закладів Причорномор'я тощо. Інспектують, поділившись на групи по 4-5 людей. Одна з груп розпочинає перевірку з торговельних точок. Документи, то що ви знаєте, що це комунальне підприємство. Що здесь нельзя, це все треба убирати в магазин. Убираємо. Нас предупредили. Убираємо зараз. Представник робочої групи Володимир Погадай пояснює людям, як вони мають працювати в умовах пандемії. Ви повинні перед початком роботи здійснювати температурний скринінг, якщо у вас є підлеглі працівники або собі особисто. Вести журнал температурного скринінгу. У випадку, якщо ваша температура більша, ніж 37,2, ви не маєте права допускати до роботи підлеглого персоналу. Одна з продавчинь телефонує власниці торговельної точки. Ви стоїте на комунальній території. Я ще раз хочу вам сказати, ви взяли в оренду магазин. Смотрите, ви взяли в оренду магазин, об'ясняю вам. Ви взяли магазин в оренду. От, в рамках цього магазину, в рамках квадратних метрів, які ви взяли у хазяїна, хазяїна цих всіх торгових точок, ви в рамках там повинні торгувати. Минуло 10 хвилин, продавці не прибирають речі з тротуару. Представники робочої групи приймають рішення викликати поліцію. Ну, визивають міліцію? Вони віддали в оренду. Представник робочої групи Володимир Погадай говорить, таке поводження продавців та реалізаторів може дати поштовх для розповсюдження ковіду. Якщо речі знаходяться в непризначених місцях, відповідно, люди до них можуть мати додаткові дотики, ну, скажімо так. Відповідно, є можливість перенесення через це зараження, ну, інфекційними хворобами. Робоча група вирушає з інспекцією далі. По даному порушенню поліція зафіксувала наш виклик. Зараз працівники поліції на виїзді. Після вони приїдуть сюди. Координати ми їм повідомили, пояснили, який магазин. Вони приїдуть і будуть відпрацьовувати в рамках чинного законодавства. Наступний об'єкт робочою групою вже перевірявся – це кафе. Після останнього нашого візиту у вас було, наскільки я пригадую, виявлено відсутність на той момент, коли я перевіряв, в складі групи відсутність журналу температурного скринінгу працівників. Поки персонал шукає журнал температурного скринінгу, група перевіряє, чи виправили в закладі інші недоліки. Про коронавірус присутня, диспенсер автоматичний працює. Так, тепер щодо відстань між столами 1,5 метра присутня. Розміщення за одним столом не більше 4 дорослих, не рахуючи дітей до 14 років, реалізовано. Для забезпечення відстані соціальних розмірів 1,5 метра маркувальна стрічка присутня. За 5 хвилин виносять зошит із записами температурних показників персоналу. Дивіться, от абсолютно коректно. Є посада, температура. 36,8, 36,5, так, добре. Далі робоча група йде перевіряти пляж, чи продають там харчі. Одразу бачить чоловіка, що продає пахлаву. У мене фото відео. Просто хотів сфотографуватися з подносом. Ви хочете сказати, що у вас муляж, правильно? Ну, звісно. Зачекайте приїзду поліції. У нас немає можливості впливати без представника поліції наразі. Ми не маємо права затримувати порушників. А як ви бачите, ну, тримати його за ноги нам не дозволяє законодавство. Заступник сільського голови Рибаківської сільської ради Іван Кепін говорить, що з такими торгівцями борються. Сумісно з Національною поліцією Березанського відділку ми їх запрошуємо, рекомендації свої даємо і боремося з цією торгівлею. Кожен день комісія працює по узбережжю. І надію, що в цьому році ми наведемо лад у цьому питанні. Остання локація – нічний клуб з виходом на пляж. Перевірку тут вже робили 17 червня. Тоді тут не була розміщена інформація про коронавірус. Інших вимог у закладі дотрималися.
Ми бачимо, що на сьогодні вони вже розвішали оголошення на вході про коронавірус. Робоча група здійснюватиме повторні перевірки по тим об'єктам, де не дотримані всі рекомендації головного санітарного лікаря України. Якщо недоліки не усуватимуть, заклад можуть закрити. Штабом виноситься, приймається рекомендація щодо тієї чи іншої діяльності або припинення діяльності. І керівник робіт з ліквідації приймає це рішення, після чого повідомляється відповідно поліція, повідомляються контролюючі органи і відпрацьовується вже кожен згідно свого алгоритму дій. На сьогоднішній момент, я вже повторюся, ми дійсно задоволені тим ставленням власників. Ми бачимо, що в них є зацікавленість. Перевірки в Коблевому розпочались 16 червня. Крім Коблевого, ця робоча група перевірятиме Рибаківку, Морське, Лугове. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.